Знайти справу, якою хочуть займатися, відкрити власний бізнес та працювати на підтримку економіки. Для ветеранів, що прагнуть почати власну справу, представники благодійного фонду «Перемоги та відновлення» провели конференцію. Рано чи пізно бойові дії закінчаться, і ветеранам треба якось думати про соціальне життя в суспільстві, адаптуватися в суспільство. І держава для того робить такі, надає, скажімо так, гранти, щоб ветерани себе реалізували в бізнесі. І якраз цією метою організований цей захід. Ознайомили ветеранів з можливостями, яке надає їм держава. Для ветеранів та їх родин від держави та міжнародних партнерів доступні грантові програми у розмірі від 250 тисяч до 1 мільйона гривень. Головне, кажуть організатори, скласти детальний бізнес-план та визначити сферу, у якій прагнеш працювати. Ми хочемо допомогти ветеранам не лише отримати грант, як я вже казав, а ще й його реалізувати в життя. Тобто допомогти менторською підтримкою, знайти бізнес, який готовий буде в цьому допомогти. Також програма націлена через те, що ми всі розуміємо, всі бізнесменами не будуть. Ми в один момент вирішено було, що ми запускаємо ще й воркшоп. Тобто воркшоп – це адаптація ветеранів для роботи в певних сферах. Тобто у нас будуть ці курси, вони проходити для всіх, хто бажає зробити власну справу. Але якщо, наприклад, не вийде, там, не, можливо, там, не захоче чи не вийде, людина може знайти роботу там, топ-менеджером в різних компаніях. І ми для цього теж хочемо залучати бізнес, щоб вони брали після курсів ветеранів. Ми хочемо видавати сертифікати про проходження курсів. Представники фонду не лише допомагають отримати грантові кошти, а й займаються супроводом. Разом з ветераном складають бізнес-план та сприяють реалізації ідеї. Потрібно зрозуміти, чи є покупець, тобто чи є цільова аудиторія і чи рентабельні. Тому що фактично все інше, воно вже з часом, там, з досвідом прийде. А от оцінити рентабельність і необхідність цієї сфери – це вже друге питання. Наразі для працевлаштування ветерани обирають сферу обслуговування та торгівлі, повідомляють представники центру зайнятості. Для тих чоловіків та жінок, що мають на меті опанувати нову професію, є ваучери з навчання, якими вже активно користуються учасники бойових дій. Це може бути у сфері торгівлі. Багато наших магазинів міста Мукачева і регіону в цілому потребують охоронників. Це продовольчі магазини, супермаркети АТБ, Сільпо, Олма. Тобто наразі ця вакансія є актуальна для наших хлопців. Далі є в нас вакансії по охоронній системі, наші роботодавці, які наймають на роботу, от, зокрема, учасники бойових дій. Хочу ще розповісти про наші активні програми. Тобто це можливість навчання, перенавчання для учасників бойових дій. Це у центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості. Ми можемо їх перенавчити. Вони можуть бути другою якусь кваліфікацією чи другу професію, чи підвищити відповідно свою кваліфікацію, тобто яку вже вони здобули за відповідно своєю освітньою програмою. На захід запросили представників юридичної сфери, які у правовому полі надали ветеранам відповідні консультації та проінформували про захист їх прав та про можливості оформити ті чи інші документи, що підтверджують участь у бойових діях. Основне буду повідомляти для учасників бойових дій, що вони мають право звернутися до центру безоплатної правничої допомоги з будь-яких питань, а так само щодо отримання посвідчення учасника бойових дій, тому що буває така категорія осіб, які звільнені з військової служби по стану здоров'я, а на момент звільнення вони статус учасника бойових дій не отримали, десь проводиться службове розслідування по стану здоров'я, тому що хтось отримав поранення, контузії з різних на те відповідних причин і є дуже часто не в порядку документ. Загалом у конференції взяли участь близько 40 учасників, які зацікавлені в просуванні власного бізнесу та підтримці економіки країни.